Хватит так делать! Це так, мирну акцію протесту у Москві російські правоохоронці перетворили на криваву бійню. Силовики з мітингарями не панькалися, викручували руки та давали стусанів. Ці кадри зняв учасник протесту Андрій Орел із поліційного автов'яза. Його, як і ще кілька сотень, затримали безпідставно. Все было замечательно, пока до деда Трубной мы не вернулись на Петровку. Там космонавты начали перекрывать движение и задерживать людей. Мы все это снимали. Когда было очередное жесткое задержание, я одному из сотрудников в маске и шлеме сказал, в кавычках, конечно, что им будет гордиться его семья, а дети будут счастливы, что их папа бьет людей на улице, и ему за это ничего не бывает. Он, видимо, оскорбился и спросил, как меня зовут. Я представился, он нет, заломал мне руку и повел в автозак. За грати спецпризначенці запроторили більше як 1000 душ, серед них навіть діти. Видіти це і розуміти своє безсилля, що ти нічого особо з цим зробити не можеш, крім того, як стояти, орати позор, або там, ну я не знаю, я там на предыдущих каких-то акціях вцеплялась в каких-то ОМОНовцев. Це, звісно, ужасно, вот это ощущение безсилля, оно ужасно. Правоохоронці застосували силу, попри те, що люди опору не чинили, тому медиків довелося викликати 12 разів. П'ятьох протестувальників ушпиталили. За що вас? Не знаю, от я прийшов той. Беззаконием здесь занимаются явно не мирно собравшиеся граждане, а совершенно другие люди, вышестоящие. Російський адвокат Марк Фейгін, який також виходив на бульварне кільце, каже, влада нишком дозволила силовикам жорстоку розправу, аби залякати людей. Наверное, если бы одномоментно в москвичи там численностью в несколько сот тысяч вышли, тогда бы этот страх улетучился. Но пока страх, так сказать, является препятствием для увеличения числа протестующих. То есть власть в этом смысле, она сильнее. Сейчас это абсолютно точно. На жорстокість російських спецпризначенців уже відреагували в Євроспілці. Там не змовчали і закликали російську владу звільнити протестувальників. Крім того, ухвалу про повернення Росії до ПАРЕ можуть тепер переглянути. Нам потрібно буде повернутися до нього, коли ПАРЕ збереться на свою фінальну пленарну сесію на початку жовтня. Картини, які ми спостерігали, є неприпустимими і нечуваними. Попри криваву розправу над мітингарями, акції протесту триватимуть. Організатори анонсують наступну хвилю вже цієї суботи. І не лише в Москві, а й в інших містах. Нагадаю, частину росіян обурила відмова реєстрації на виборах до Московської міської думи незалежних кандидатів. Акції протесту проводять уже місяць. Самі ж вибори відбудуться 8 вересня.